Оновлене відділення інтенсивної терапії новонароджених відкрили в обласній дитячій лікарні. У відкритті взяли участь представники влади, духовенства та медперсонал лікувального закладу. Запросили і нашу знімальну групу. Відділення інтенсивної терапії розраховане на 9 пацієнтів. Реабілітацію тут вже проходять новонароджені із малою масою тіла, малюки, які народилися із патологіями або захворіли в перші хвилини життя. Я дуже вдячний сьогодні і керівництву області, і Василю Петровичу, голові обласної ради, і Степану Степановичу, голові обласної державної адміністрації за підтримку цього проєкту і завершення реконструкції. І на сьогоднішній день діти нашого краю мають можливість отримати висококваліфіковану допомогу на сучасному рівні за новими технологіями. Відділення було створене ще у 90-х роках. У 2000-х розпочали ремонт, який згодом зупинили через брак фінансування. 2 роки тому його відновили. На капітальний ремонт відділення інтенсивної терапії обласна рада виділила 3 мільйони 703 тисячі гривень. Ще 500 тисяч залучено позабюджетних коштів. Тут я би сказав, що це десь спільна праця всіх без винятку людей, котрі вболівають за долю і здоров'я наших дітей. Хочу зазначити, що, шановні лікарі, що в ваших руках є неоціненний скарб. Скарб – це життя і здоров'я наших дітей. І досвід показує, бо ми з Василем Петровичем педагоги за освітою, що наскільки ми активно поставимося, добре поставимося до здоров'я дітей на етапі їхнього становлення, настільки ми будемо мати здорову країну. Ми дійсно хотіли показати результат, якими повинні виглядати всі наші відділення в нашому Тернополі чи в нашій області, це по-перше. По-друге, приємно говорити, що наша влада не тільки вміє щось обіцяти, а вміє виконувати. І мені хочеться сказати тільки, щоб такі починання були продовжені. Зараз відділення потребує ще до обладнання деяких палат, зокрема операційної. Відповідно до стану дітей обстежуємо і відповідну допомогу, яку дитина потребуємо. Ви бачите, що у нас здебільшого діти на апаратах, тобто які не можуть адекватно дихати, з неврологічною симптоматикою, хірургічного профілю, різні діти. Зараз у відділенні інтенсивної терапії на лікуванні 6 діток.